Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Звісно, що будемо зараз говорити про ті заяви, які зробили Путін та Шойгу. Повідомлення було таке, що вони заявили про часткову мобілізацію. Є план призвати 300 тисяч росіян. От про це ми поговоримо з нашим наступним спікером. Це Дмитро Снігірьов. Він є військовим експертом, співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Добрий день. Ну, тож, почнемо з того, що ми бачили, яким чином росіяни намагалися поповнювати свої резерви. Вони заманювали великими для Росії грошима, так? Вони заманювали пропагандою, на це працюють Скабєєва, Соловйов і так далі. Вони обіцяли свободу зекам. От така ще була мотивація. Залишилося тільки насильно, так, це робити. Як ви гадаєте, наскільки це буде, наскільки це може бути ефективно після всіх тих хвиль прихованої мобілізації, які ми вже бачили? Абсолютно неефективно, але давайте говорити про те, що власне оголошена часткова мобілізація є легітимізацією тієї прихованої, тих прихованих процесів, які вже відбувалися на території Російської Федерації. Вже згадані вами формування так званих добровольчих батальйонів, усі без винятку суб'єктах Російської Федерації, плюс мобілізація осіб, які мають відбувати терміни покарання в виправних колоніях. Власне, ми можемо говорити про те, що формування так званих добровольчих загонів чи то батальйонів, воно провалилося повністю. Причому варто зробити акцент, що російські спецслужби за основу брали формування добровольчих батальйонів з мешканців Північного Кавказу. Тобто, коли свого часу російські спецслужби фактично спровокували відтік, скажімо, з Північного Кавказу до бойових загонів і діл, тим самим зачищаючи можливий протестний електорат чи осіб, які готові зі зброєю в руках воювати проти режиму Путіна, то наразі змінилася географія так званих добровольчих формувань. На повістки дня вже не Сирія, а відповідно Україна. І не випадково, що ініціатором створення, чи так скажімо, розгортання добровольчого руху виступив Ахмат Кадиров. На цьому варто зауважити. Тобто робиться акцент на зачистках за етнічним принципом представників нацменшин. В першу чергу це, власне, Північний Кавказ. Що стосується взагалі можливості проведення ефективності мобілізації, як ви слушно зауважили, навіть матеріальні стимули не спрацювали. Я нагадаю, пропонувалася заробітня платня, якщо це можна так назвати, грошове утримання у сумі 3,5 тисячі євро. Ця сума фантастична для Російської Федерації. Натомість бажаючих воювати в Україні абсолютно не знайшлося. Варто говорити про те, що навіть вербування в виправних колоніях не мало того результату, на який розраховували. За різними оцінками мобілізовано від 5 до 7 тисяч. Добровольчі загони – це приблизно до 10 тисяч. Тобто можемо говорити про те, що Російській Федерації за 6 місяців війни з використанням цього адміністративного ресурсу, інформаційного супроводу, вдалося мобілізувати не більше 20 тисяч особового складу. А цього край недостатньо для, власне, продовження війни. Власне, цим і пов'язане оголошення часткової мобілізації. Але головне, на чому я хотів би зробити акцент, це те, що на законодавчому рівні визнано таке явище, як дезертирство. Не випадково, власне, в кримінальний кодекс внесені поправки. Тобто, коли тиждень тому на російських телеканалах офіційно прозвучало таке поняття, як «п'ятисотий», тобто ті особи, які розривають короткострокові контракти, відмовляються від продовження контрактів, чи то самовільно залишають місця розташування, наразі це явище набуло снігового кому до 5% за оцінками російської сторони так званих п'ятисотих, тобто або ухилянтів
або відповідно дезертирів. Оце основне, теж основна, скажімо, складова тих заяв Путіна і відповідно останніх рішень. Пане Дмитре, вибачте, що перебиваю вас. Ну от також є думка щодо того, що те, що заявив Путін, що це є такий великий блеф. І з одного боку, це може бути психологічний тиск на нас, але це ще більший психологічний тиск саме на наших західних партнерів. Ну, тому що він знову наголосив, що він не блефує, це також цікаво. Він застосує ядерну зброю, якщо вона там буде загрожувати їхній територіальній цілісності, так? І ми ще пам'ятаємо про те, що, ну, от зараз, коли вони оголосили про часткову мобілізацію, так звану, так? То ми розуміємо, що наближається зима. От зараз, навіть якщо зараз вони вже хапають людей, і тягнуть їх кудись до війська, так, до якихось військкоматів, то має пройти там місяць-півтора, так, до того, що вони дійсно, ну, мінімум, так, можуть кинути сюди їх в Україну. А тут зима. Ми пам'ятаємо, як вони переживали зиму, коли ми говорили про 24 лютого, тобто після вторгнення, як вони виглядали, яка в них була амуніція і так далі. Як ви це оцінюєте? Можливо, чи може бути таке, що це дійсно просто блеф, щоб змусити наших західних партнерів, щоб вони змушували нас домовлятися з Росією? Абсолютно точно. Давайте подивимося про те, що, власне, вчора було проанонсовано виступ Путіна щодо можливого проведення референдумів. Тобто сценарію фактично поглинання Російської Федерації окупованих територій України. Чи відбулися подібні заяви? Ні. Зранку ми почули лише про часткову мобілізацію. Це перше варто розглядати як сигнал країнам Заходу щодо готовності Росії до так званих мирних перемовин, але на російських умовах. Себто статус-кво тих територій, які на 20 вересня контролюються Російською Федерацією. Не випадково, власне, і риторика з приводу можливості нанесення тактичного ядерного удару. Це фактично відповідь на заяву президента Сполучених Штатів. Тобто Путін виправдовується, він говорить постфактум про можливі сценарії. Це вже не виглядає як елемент ядерного шантажу. Себто можемо говорити про те, що подібні заяви Путіна свідчать в першу чергу і про його політичну і військову поразку. Справа в тім, що другий етап так званої спецоперації був оголошений ще 27 квітня. Його цілями було вихід на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей. Якщо станом на 5 липня Луганська область повністю контролювалася окупаційною армією, то станом на 20 вересня 45% території Донецької області контролюється ЗСУ. Нарахуватись цим фактом Путін не може. Плюс, відповідно, успішний контрнаступ Збройних сил України, який звів на нівець можливість проведення подібного референдуму на територіях Харківської області. Наразі на найбільш проблемній ділянці фронту, це Донецький напрямок, є успішний і сталий характер просування Збройних сил України. Мовиться про наступ в районі Лимана і, відповідно, взяття під контроль Спірної Озерна. Плюс вихід на Білогорівку, це в Луганській області, і створення плацдарму для подальшого наступу на Лисичанськ. Саме на тлі оцих військових успіхів ЗСУ пролунали ці заяви Путіна. Я ще раз підкреслю, це елемент військово-політичного шантажу і відповідний сигнал країнам Заходу щодо можливого дипломатичного тиску на Україну в моменті визнання статусу кво окупованих територій. Як ви гадаєте, як має відреагувати Захід? От на що ми маємо очікувати? Вже відреагував, є заяви, власне, ще до виступу президента Путіна, згідно яких ми можемо говорити про те, що Захід чітко дав зрозуміти, що підтримує територіальну цілісність і суверенітет нашої держави в кордонах 91-го року, себто включно з території анексованого Криму. Добре, якщо говорити про ці 300 тисяч, ми розуміємо, що вони не вмотивовані, вони не захищають свою батьківщину, вони тут мають гинути на території України, незрозуміло за що. Вони просто сиділи на диванах, можливо, на тих диванах дивилися телебачення, підтримували там пропагандистів, які казали, що треба вбивати українців. Зараз вони поїдуть в Україну. Про які строки ми можемо говорити, в принципі, так, щоб вони тут опиняться? І, ну, яку роль все-таки це матиме? Все-таки 300 тисяч – це 300 тисяч.
Давайте казати, що 300 тисяч вони навряд чи наберуть, але терміни їх появи, це, ну, скорше за все, не раніше, через 2 місяці. Що стосується власне функції, які вони будуть виконувати, тут варто згадати заяву Шойгу – стабілізувати лінію фронту, а відповідно контролювати окуповані території. Це тому це про те, що їх будуть використовувати або в якості гарматного м'яса на першій лінії, або відповідно вони будуть виконувати виключно жандармські функції щодо підтримки так званого правопорядку. Тобто військові гарнізони на окупованих територіях, закріплюючи військово-політичну присутність Російської Федерації. Що стосується 300 тисяч, ну, я вже сказав, це навряд чи подібну цифру вони наберуть, але не варто і лякатися. Справа в тім, що, власне, місця розташування можливого російського контингенту, тих 300 тисяч, буквально на наступний день будуть відомі українському рухові спротиву. Відповідно, враховуючи тактико-технічні характеристики озброєння, яке наразі є у ЗСУ, а це мовиться і відповідна САО ПЗТ-2000, і вже знамениті «Хаймерси» з дальністю ураження до 85 кілометрів, говорить про те, що ті 300 тисяч є потенційно 200-ми і 300-ми. Тобто будуть нанесені превентивні удари по місцях базування особового складу. Відповідна кількість жертв серед вже військовослужбовців, я наголошую, не членів ПВК чи там добровольчих загонів, а саме військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, стане тим демотивуючим фактором всередині самої Російської Федерації. Тобто Путін вистрілив сам собі в ногу. Я ще раз підкреслю, це війна не Друга світова, де чисельна перевага особового складу вирішує всі питання. Це війна високих технологій. Відповідно, якщо одна зі сторін володіє зброєю, яка вдвічі перевищує тактико-технічні характеристики зброї іншої сторони, то, відповідно, не зважаючи на кількість особового складу, жодних підстав говорити про якісь військові успіхи російської сторони немає апріорі. Добре, а от, в принципі, чи можемо ми очікувати від наших західних партнерів того, що вони, ну, скажімо так, збільшать чи прискорять військову допомогу, якщо Росія саме проведе ці так звані псевдореферендуми? Там немає нічого, ну, тобто їх нічого не зупиняє від того, щоб сьогодні заявити, що вони вже проведені, що всі проголосували за те, щоб доєднатися до Росії. Тож, чи можемо ми очікувати, розраховувати на більшу допомогу, чи, в принципі, те, що ми зараз отримаємо, ну, це от воно і є, більше не буде. Абсолютно, ми можемо розраховувати, ба більше того, сам факт проведення референдумів, які вже засудили провідні країни Заходу, буде використано українською стороною як аргумент для, перше, пришвидшення характеру військово-технічної допомоги, і друге, власне, отримання зразків зброї з дальністю ураження більше 85 кілометрів. Не випадково в заяві Путіна пролунала, ну, скажімо так, попередження щодо можливості надання Україні зброї з дальністю ураження до 300 кілометрів. Він панічно боїться можливості технічного переоснащення ЗСУ зброї, яка дозволить тримати під вогневим контролем не тільки окуповані території, але й відповідно території самої Російської Федерації, бази накопичення в Білгородській, Курській, Воронезьких областях. Відповідно, я ще раз підкреслюю, це постріл в ногу самому собі. Проведення часткової мобілізації, можливість проведення референдумів дасть Україні всі підстави говорити про подальше розширення військово-технічної допомоги і, відповідно, надання макроекономічної допомоги в моменті стабілізації української економіки. Без цього ми не виграємо цю війну. І головне, можливість проведення. Вже 27 вересня в ЛНР оголошено датою приєднання до Російської Федерації. Тобто референдум ще не відбувся, а результати його вже відомі, що свідчить про його, як мінімум, фейковий характер. І головне, користуючись ефіром, я хотів би повідомити, власне, отримана оперативна інформація, що на момент проведення референдуму спецслужбами так званих ЛНР готується провокація, це нанесення, власне, ракетних ударів по місцях голосування так званих виборчих дільницях з метою звинуватити українську сторону
у невибірковому застосуванні високоточної зброї і відповідно спробах зриву так званого референдуму. Тобто дати підстави Російської Федерації заблокувати можливе постачання високоточної зброї, відповідно дати привід для звинувачення української сторони, власне, от нанесення ракетних ударів вже безпосередньо по територіях квазіутворень як суб'єкту Російської Федерації. Зрозуміло. Ну, слухайте, ми вже не таке бачили, дійсно, і коли Путін згадує про те, що ну, в своїй такій дуже довгій промові, там, неонацисти згадуються, мені здається, 50 разів, і він говорить про Білгородську чи Курську область, яку ми обстрілюємо, але ми розуміємо, що ці обстріли почалися вже дуже-дуже давно, і обстрілювали якісь там сараї, і ми розуміли, що ну, в якийсь момент він це використає, і він це використовує, звісно, для того, щоб виправдати свої дії. Ви вже сказали про те, що він поцілив сам собі в ногу, вистрілив собі в ногу. А чи були у нього інші варіанти? Чи міг він ну, вчинити якимось іншим чином для того, щоб ну, намагатися переломити цю ситуацію на військових фронтах у свій бік? Абсолютно не було жодних варіантів. Власне, тому він і пристав на характер військово-політичного шантажу. Якщо ви подивитеся, спочатку це був так званий зерновий шантаж, коли Путін заявив про можливість денонсації зернових угод, шантажуючи країни Заходу можливою продовольчою кризою. Не спрацювала. Була жорстка позиція, знов-таки, Сполучених Штатів і провідних країн Заходу. Другим етапом був так званий газовий шантаж, коли вже власне кремлівські ляльководи заявили про можливість, власне, не тільки можливість, а фактичне блокування постачання газу в країни ЄС. І що ми маємо у підсумку? Газові сховища Німеччини вже закачані на рівні 85%, що дозволяє безболісно пройти опалювальний сезон. Плюс, відповідно, до початку нового року вже запрацюють два газові термінали для скрапленого газу. Оце відповідь Російської Федерації. Не спрацював і газовий шантаж. Тоді перейшли до ядерного шантажу. Нанесення точкових ударів по об'єктах критичної ядерної інфраструктури України. Мовиться не тільки про Запорізьку АЕС, але й відповідно Південно-Українську АЕС, розташовану в Миколаївській області. Не випадково за добу до цієї промови Путіна було зафіксовано власне потрапляння реактивних снарядів на території атомної станції. Себто знов ядерний тероризм. Не вдалося і цей сценарій перейшли до сценарію безпосередньо військового. Себто нагнітання істерії і підвищення ставок. Можливості нанесення так званого превентивного ядерного удару і проведення сумнозвісних нелегітимних референдумів. От чотири сценарії, які він запропонував протягом лише останнього місяця. Себто це паніка. Я абсолютно погоджуюся з оцінкою західних експертів, які говорять про те, що останні дії Путіна свідчать про панічні настрої в Кремлі і, скажімо так, хаотичні рухи щодо можливості зберегти обличчя. Себто зберегти залишки особистої влади. Пане Дмитре, ну от ви назвали чотири так сценарії шантажу, який вже застосував Путін. Чи є в нього п'ятий? Є п'ятий. І це п'ятий буде якраз можливість нанесення тактичного ядерного удару. Не випадково, власне, подібна теза прозвучала. Цю тему він буде педалювати і подальшому. А власне, подивимося, наскільки це йому вдасться. Враховуючи те, що заява Трампа і, власне, Трампа Байдена досить жорстка і не залишає шансів для Російської Федерації. Сполучені Штати дадуть адекватну відповідь. Тим більше, враховуючи той фактор, що КНР, Іран і КНДР уважно спостерігають за перебігом подій. Це пряма мова. Себто вибору немає. Нам дали чіткі гарантії щодо власне того, що Україна не залишиться сам на сам і перед ядерним шантажем Російської Федерації.
Скажіть, а чи можемо ми оцінити, в якому стані саме ядерна зброя Росії? Звісно, що це все засекречено, звісно, що це таємна інформація, але якщо ну просто проводити оті паралелі з озброєнням, яке ми вже бачили, так, яке тут знищують Збройні Сили України саме на нашій території, то що можна говорити? Чи в принципі воно боєздатне? Чи можна давати оцінки от зараз? Ви знаєте, ми можемо тільки припускати. Ми можемо припускати і говорити вже про факт, що, власне, ви пам'ятаєте, широко розрекламовані ті відеоролики Путіна щодо можливості новітніх, начебто, розробок російського ВПК, все виявилося блефом. Навіть немає екземплярів, які би говорили про постачання цих новітніх аналогів «НЕТ» на озброєння Збройних сил Російської Федерації. У мене є певні перестороги, що ядерний удар з боку Російської Федерації буде нанесений по місту Воронеж. Це не жарти, враховуючи той стан боєздатності Збройних сил Російської Федерації. І це прекрасно розуміють самі росіяни. Якщо ми бачимо раз по разу, як так звані високоточні власне ракети потрапляють в українські туалети або взагалі радіус відхилення на 200-500 метрів, то можна тільки собі уявити стан обороноздатності відповідно ядерного потенціалу країни-окупанта. Ну от тоді останнє, пане Дмитре, що у вас запитаю. Коли говорять про те, що от зараз дійсно ми побачили, Путін заявив про часткову так звану мобілізацію, то говорять про те, що це така перемога партії війни, так званої. І от туди включають і цього Медведєва, і такого Турчака, це генеральний секретар Єдиної Росії. Нібито вони об'єдналися з деякими силовиками на кшталт такого Золотова, він є головою Розгвардії. Ну, і ми розуміємо, що вони пояснили цей такий крок тим, що, ну, дивись, Володя, ми, типу, не можемо перемогти, тому що українців багато, нас мало, треба мобілізацію. Але от ми з вами це вже обговорили, що це не буде ефективним. Яку відповідальність вони понесуть за це? Чи можемо ми це прогнозувати? Давайте говорити про те, що, власне, якщо навіть і підштовхнули диктатора до прийняття такого рішення, то це рішення свідчить в першу чергу про політичну поразку Путіна. Я нагадаю, висловлення самого диктатора з приводу того, що не буде взагалі мобілізації і військового контингенту, який задіяний в війні на території України, достатньо для виконання завдань так званої спецоперації. Себто людина змушена була підтвердити той факт, що його попередні оцінки щодо характеру військових дій в Україні не відповідали дійсності. А це не тільки іміджовий удар, це власне визнання того, що керівництво Російської Федерації, в тому числі і те військове крило, про яке ви говорите, воно не здатне до вирішення стратегічних оперативних завдань. Все планується максимум на тактичному рівні. Ну, тобто, а чи можемо ми собі уявити, що Путін збереже свою посаду, просто все скине на оцю партію війни, ну, скаже, ну, дивіться, оцей Золотов, Турчак, Медведєв. Я зрозумів ваше питання, вибачте, я зрозумів, про що йде мова. Так, скоріше за все, так і буде, будуть знайдені ЦАПи, відбували, я не виключаю, що навіть той самий пан Шойгу, ну, скажімо так, буде позбавлений своєї посади. Пане Дмитре, дуже дякую вам за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Дмитро Снігирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами на зв'язку. Ми саме обговорювали, що може дати Росії оця так звана часткова мобілізація. Сьогодні про неї заявив диктатор Путін. Планом, ну, тим, що було оголошено, було мобілізувати 300 тисяч росіян. Ми розуміємо декілька речей. Ну, по-перше, що це ті росіяни, які вже не були мобілізовані за допомогою грошей, а там йшлося про 200-300 тисяч рублів на місяць, які не були мобілізовані пропагандою, яка там працює. Ну, ми вже пам'ятаємо, скільки років і знаємо, скільки грошей на них використовують. Там та ж Симоньян, скільки вона отримає, чи то 3 мільйони рублів, чи 4 мільйони рублів на місяць. Далі вони не були мобілізовані, ну, з колоній, там зекам обіцяють і гроші, і навіть свободу. Тобто це те, що їх просто насильницьким шляхом будуть залучати до
лав Збройних сил Російської Федерації. Можна собі уявити, як вони будуть на це реагувати, і в принципі навіть уявляти не треба. Можна просто подивитися на перші реакції росіян на це і на коментарі, де вони вже пишуть, що не готові воювати чи вмирати за палац Путіна, де вони розкуповують, скажімо, квитки на найближчі рейси до Єревану чи Стамбулу, ну тому що вони хочуть поїхати з Росії, врятуватися від цієї мобілізації. Також ми бачимо саме те, що вже існують такі рухи, які закликають росіян до того, щоб вони виходили на ці антивоєнні мітинги, але про мітинги, я думаю, тут треба почекати, бо ми бачили, ну, в принципі, не дуже вони хочуть на це виходити, хоча зараз це буде стосуватися безпосередньо їхніх життів. Ну, і ще з такого, я не думаю, що це дуже важливий момент, але треба зазначити, що там була зареєстрована петиція на сайті Change.org. Ця петиція вимагає від російського уряду скасувати оцей указ про саме часткову мобілізацію. Там за першу годину зібрали вже 60 тисяч підписів, мабуть, їх вже набагато більше. Ну, тобто росіяни переживають за свої дупи, це нормально, нехай переживають, нехай скидають цей режим. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.